справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, це «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. Вчора я розповідала вам про те, які сумки у тренді цього літа. А сьогодні ми поговоримо про те, що додасть вашій сумці унікальності. А всі подруги лише й будуть запитувати, де ж ви її придбали. Ви, мабуть, не повірите, але звичайнісінький шматок тканини зробить вашу сумку більш стильною. Або ж навіть вдихне у неї нове життя. Найпростіший спосіб – це пов'язати косинку, шовкову стрічку або ж складений в смужку тонкий шар на кут ручки сумки. Це найкраще працює з сумкою, що має коротку ручку. Її можна носити в руках або на додатковому ремені на плечі. Бант або вільний вузол – вирішувати вам. Інший спосіб – це складіть хустку в стрічку та обмотайте навколо ручки. Особливо класно виглядає таке поєднання з шкіряною сумкою або ж богемним кошиком. З таким додатковим аксесуаром ви виглядатимете неперевершено у п'ятницю 26 червня. Цього дня по області буде хмарно з проясненнями. Вночі нарешті буде без істотних опадів, але вдень місцями короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 12-17 градусів, вдень 23-28 градусів тепла. Тернополі цього дня буде похмуро та, ймовірно, без опадів. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень 23-24 градуси тепла. Залишайтеся з нами та слідкуйте не лише за погодою, а й за трендами. Про погоду на вихідні вам вже завтра розповість наш Юрій Юськів. Я ж вам бажаю гарних вихідних, зустрінемося зовсім скоро. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».